дуже багато з того, що ми боялися, виявилося насправді неправдою. Наприклад, я дуже часто чую про те, що потрібно типу робити щеплення, коли ви їдете в Індію обов'язково, бо там типу хвороб, якихось лихоманок і так далі. Ми щеплень не робили взагалі ніяк. От. І, чесно кажучи, з проблем зі здоров'ям у нас була одна вона. Один у нас був розлад шлунку, коли ми з'їли кілограм кешу. Ну і один раз ще я поранила ногу, коли купалась в океані. Там дуже великі хвилі, і таким доволі фіговим плавцям, як я, краще не лізти в ці хвилі. В принципі, боятися якихось там проблем зі здоров'ям не варто. І не варто це робити аргументом, чому там їхати в Індію. Це, що ви бачите, це таке перше враження про Індію. Це ми тільки вийшли з аеропорту і побачили якісь там поселення. От, в принципі, приблизно вся Індія виглядає десь отак. Ну, якщо це якісь невеличкі міста. Ми жили в таких дуже скромних готелях. Оце готель в Мумбаї, номер, в якому ми жили, 300 гривень за ніч. Якщо ви, може, чули про таке поняття, як хелпери, це такі нав'язливі помічники, які постійно намагаються тобі там допомогти в твоїй подорожі, то да. Їх там доволі багато і, ну, краще все-таки, мабуть, з ними не зв'язуватись, тому що вони постійно якось намагаються вибирати з тебе гроші. Ще один є такий міф, що там в Індії постійно на тебе нападають попрошайки і там знімають з тебе три шкури. Ну, в принципі, це не зовсім так. Ну, тільки в таких там найтуристичніших місцях Мумбаю до нас могли там підійти якісь там діти і почати щось там. Це як циганка? Ну, так. Да. От, і почати щось там вимагати. Мені здається, що вони значно релігійніші, ніж українці, наприклад, тому що от, храми на кожному кроці, і в цих храмах завжди повно людей. Досі дуже розподілене суспільство на касти. От, наприклад, це поліцейський, який ганяє бомжа. І, ну, поліцейський – це каста кшатрія. А бомж – це каста там, шудри, найнижча. І поліцейські озброєні просто бамбуковими палками. От, до них настільки висока, висока повага в суспільстві до, ну, вищої касти, що нікого навіть не виникає думки напасти на поліцейського там, чи якось йому заперечувати. От, щодо рослинної їжі, фруктів, там просто рай. Купа там різноманітних овочевих страв. Купа там дешевих фруктів, наприклад, там кілограм ананасів 12 гривень коштує, кілограм бананів 10 гривень, кілограм папаї теж щось 12. І можна взагалі їсти одні фрукти. Потяги, в принципі, мабуть, найпопулярніший такий транспорт в Індії для великих дистанцій. І ми так теж дуже боялися, що вони були такі страшні, зафльовані, брудні і так далі. Але виявилося навпаки, мені дуже сподобалися індійські потяги, вони виявилися навіть доволі чистими, там, з нормальними туалетами чистими, і досить вони дешеві. От, наприклад, ми майже 1000 кілометрів їхали на південь з Мумбаї, і нам це обійшлося щось там 150 гривень квиток десь так. Там є, там навіть в їхніх цих потягах є два види туалетів. Типу звичайний туалет індійський і західний туалет. Нема в них туалетного паперу, вони ним не користуються. Ми не думали, що в Індії може бути складно знайти туалетний папір, але таке може бути. Його продають далеко не всюди. От, а іноді, коли продають, він коштує, там, наприклад, 50 гривень пачка. Індійці дуже неагресивні взагалі. Там жодного разу за весь цей час не було такого, щоб вони якось агресивно повелися, чи нахамили, чи якось там різко відповіли, і навіть не тільки нам, а й між собою, от, наскільки ми бачили, вони спілкуються якось так дуже доброзичливо. Цікаво, наскільки у них малий цей особистий простір, ну, наскільки вони пускають в нього інших людей, бо
скажімо, в цих самих потягах, вони можуть там сідати такими дуже-дуже тісними купами всі потяги і садовити собі на коліна інших людей. От, і це абсолютно для них нормально. Є такий популярний дискурс в країні, що там Індія, країна просвітлення, країна там таких прям гуру, тих, хто там щось знає про життя і так далі, і так далі. Але от коли ти бачиш цю зворотню сторону того, щоб сидіти під пальмою і насолоджуватись життям, ти розумієш, що закінчується воно от власне так. І що все, що там ми зараз маємо, і той світ, в якому ми живемо, є таким завдяки тому, що наші там батьки і предки не жили таким способом життя, вони там щось робили, щось розвивали. І у нас, ми не застрягли в цьому середньовіччі, а тут ти приїжджаєш і ти бачиш, що це реально середньовіччя.